Зараз з нами на прямому зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Вітаю вас, пане Владиславе, в нашому ефірі. Вітаю. Пане Владиславе, ми зараз подивилися матеріал Дмитра Анопченка зі Сполучених Штатів. А як ви вважаєте, от як зараз можна оцінити шанси обох кандидатів, і Трампа, і Гарріс, на перемогу у виборах? Я теж схиляюся, що насправді зараз шанси 50 на 50, тому що попри те, що дійсно у Камали Харріс зараз рейтинги зростають, все одно не можна заперечити той факт, що до виборів ще достатньо часу, хоча в деяких штатах так зване раннє голосування відбудеться, точніше, розпочнеться всього за місяць. Тобто вже 20 вересня жителі деяких штатів можуть запитувати у влади свого штату так званий саме виборчий бюлетень і вже починати думати над тим, за кого конкретно голосувати або як це зробити. Тому, в принципі, до виборів ще достатньо часу з одного боку, але з іншого боку виборці якраз зараз будуть фінально визначатися. І як завжди буде вирішуватися все в так званих пурпурових штатах, тому що є червоні штати, це республіканські, тобто зазвичай за системою колегії виборників власне республіканець завжди отримує перевагу там у тому чи іншому штаті, є так звані теж сині штати, тобто демократичні штати, і є ті штати, які вагаються, які можуть кожного разу проголосувати за іншу партію. І, власне, ось за ці там 6, іноді 7 штатів, цього року аналітики все ж таки виводять 7 штатів таких, йде найбільша боротьба. І я ще уточню, що саме за незалежних виборців, тобто виборці, які не зареєстровані жодною партією, якраз йде найбільша боротьба. І дуже правильно сказав ваш колега у сюжеті, що дійсно зазвичай ось в такий період кампанії, серпень-вересень, якраз основні зусилля кандидатів направлені саме на ці пурпурові штати, або їх ще називають Swing States, і, власне, від того, як кандидати проведуть кампанію в цих штатах, власне, залежить дійсно перемога у більшій мірі. Тобто, грубо кажучи, не треба кандидатам витрачати велику кількість часу і грошей на те, щоб розширювати свою підтримку в тому штаті, де вони і так перемагають. Їм краще якраз зосередитися на тих невеличких штатах, так званого, в основному це на середньому заході штати, і в принципі це і будуть робити обидва штаби. Єдине, що у республіканців зараз є певна перевага, що вони провели раніше конвенцію, а демократи ось завтра розпочинають її в Чикаго. Можливо, ви звертали увагу, що раніше Трамп такі образливі вислови кидав в бік Байдена, а зараз намагається якось вколоти Гарріс. І одна з його таких заяв останніх – це про те, що Трамп значно краще виглядає, ніж Гарріс. Як ви вважаєте, чи додає от така стратегія Трампу кількість прихильників? Я не думаю, що ми можемо говорити про те, що насправді ця стратегія якось суттєво додасть Трампу нових прихильників. Я би сказав інше, що насправді Трамп намагається розширити певною мірою свій вже сформований або достатньо сформований якраз ядерний електорат, який фактично несподівано проголосував за нього в 2016 році, підтримав його в 2020 і хоче підтримати його в 2024 році. Тому що все ж таки Трамп є саме тим кандидатом, який брав участь фактично в двох попередніх виборах президента. І, власне, я думаю, що Трамп дещо все ж таки змінив свою тактику після замаху на нього. Все ж таки він особисто, принаймні, публічно не стільки висловлює негативу і такого брудного, я би сказав, матеріалу про Камалу Харріс. Так, це роблять інші політики, але все ж таки від нього безпосередньо такої позиції, більш, я би сказав, персональної атаки на Камалу Харріс, все ж таки було обмежена кількість. І, власне, я дуже сподівався, що після замаху на Трампа все ж таки це взагалі буде зведено до мінімуму, але ні. Все ж таки багато республіканських каналів, сторінки в соціальних мережах, вони все ж таки активно
атакують Камалу Харріс, але з іншого боку демократи роблять те саме, просто єдина поправка робиться на те, що все ж таки у Білому домі зараз перебуває демократичний президент, і, власне, вони розуміють, що якщо вони будуть вдаватися до такої ж тактики, то, в принципі, це будуть виборці утотожнювати з політикою Білого Дому. Тому, власне, це, я думаю, єдина причина, чому від демократів, скажімо, зараз таких нападків все ж таки менше, або якщо є, то вони не такі персональні, не безпосередньо направлені проти, наприклад, Трампа, а все ж таки вони направлені за самих демократів. А щодо стратегії, ви згадали, що стратегія Трампа змінилася після того, як в нього стріляли. Ну, от, власне, вся передвиборча кампанія Трампа базувалася саме на протистоянні з Байденом. А як тепер міняється стратегія республіканців, коли від демократів з'явився новий кандидат в президенти? Фактично, вони, якщо чесно, перші там три тижні, особливо після того, як Байден знявся з перегонів, вони так чи інакше потерпали від зростання рейтингу Камали Харріс і певною мірою виявилися не готовими до такої радикальної, я би сказав, зміни кандидата на такому пізньому етапі виборів, тому що це все ж таки дуже пізно. Тобто, вже пройшли фактично всі праймеріс, всі штати проголосували за Байдена, і після цього Байден знявся з перегонів. Тому я можу сказати, що республіканці виявилися не готовими до такої зміни, і треба віддати належне якраз Камалі Харріс, яка швидко включилася в кампанію, яка активізувалася і, власне, досягла певних успіхів у фандрейзингу. Вона зібрала більше, ніж 300 мільйонів доларів. А можу сказати, як людина, яка бачила, як працюють не просто партії в Сполучених Штатах, а як працюють місцеві штаби партії, обох партій, точніше, то надзвичайно складно зібрати новій людині, фактично, вдвічі більшу суму коштів, ніж твій опонентам, який, скажімо, з перших днів праймеріс було зрозуміло, що саме він буде кандидатом від республіканської партії. Тому це, звісно, велика перевага зараз і якраз Камали Харріс. Щодо стратегії, то фактично вона і була направлена проти Камалу Харріс. Насправді і та ж Нікі Хейлі, це колишня опонентка Трампа на праймеріс, яка підтримала в підсумку його і виступала на республіканській конвенції, вона теж, в принципі, багато атакувала її і продовжує це робити. Тобто, тут, я думаю, все ж таки грає роль те, що все ж таки вона жінка, і республіканці розуміють, що якщо Трамп буде постійно атакувати якраз персону Камали Харріс, то, звісно, це буде сприйматися дуже негативно. А більш помірковані республіканці, аудиторія якраз тієї ж Нікі Хейлі, вони, власне, до неї більше прислухаються. І вона давно казала, що насправді голос за Байдена – це голос за президентку Камалу Харріс. Власне, пане Владиславе, вони цей меседж про це обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна.